Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України, ради всіх вітати, мене звати Роман Співак. Ну що ж, поїхали, не тягнемо. Третя частина репетиції, дуже цікаво подивитися, що змінилося, які країни що додали, тому що більшість я ж бачив тільки в записі. Цікаво почути навіть шматочки вживу, щоб більш-менш уявляти собі картину Євробачення. Ну що ж, панове, попрошу вас, будь ласочка, напишіть в коментарях, хто вас приємно здивував, хто, можливо, покращив свій виступ, а хто, можливо, став і розчаруванням. Мені дуже цікава ваша думка і, звичайно, не забудьте підписатися, адже я буду ще реагувати на фінал Євробачення, і ми з вами повністю розберемо топ-5 учасників Євробачення. Ну що, будемо дивитися? Давайте подивимося. Проаналізуємо, прореагуємо. Кіпер. Я його чув тільки в записі, він класно звучить наживо. Кльово. Молодець. Одяг змінили. Так? Кльово. Молодець. Трошки заголосно це. Чікаво, буде соло. Угу. А, Ісландія ця, запальна. Так, змінила одяг. Зачіску. Вона вирішила, я так все-таки бачу, вирішила сама робити шоу. Додали трошки візуала, візуальних ефектів. Змінили костюм, думаю, краще. Більш концертний костюм. Так. Добре звучить. О, о, Греція. Трохи щось не то. Я казав, що... Ну, непогано звучить наживо, але не так, як в записі. Так. Ну, чесно, ну ніяк. Ну, таке. Ну, краще, так. Краще, ніж на TVP було, значно краще. Щось зі звуком знову робиться. Ну, цікаво. Додали трошки цікавості. О! Навіть танці додали. Carpe diem. Ну, майже нічого не змінилось, так, костюми. Трошки візуалу додали. Але добре звучать наживо. І? Ні, в записі вона краще звучала. Схоже, але в записі було краще. Тобто співає вона добре зараз, але саме звучання, дії вокалу, студійно оброблено було краще, більш свіжіше. А ну? Ну тут він виїжджає, але чую, що непогано звучать. Один той самий крик. Ну, трошки незрозуміло. Animal. Ага. Дивимося, я їх не бачив наживо. Так, цікаво, цікаво, да. Чорне, біле, червоне поєднується. Угу. Цікаві костюми. Гарно виглядають. Добре є. Добре шоу додали. Албанія. Ну, вся сім'я вийшла. Ну, то, що вони всі в чорному. Мені... Мені краще були, коли там в білому були, да? І батьки в білому були. Цей момент всі в чорному. Трошки мені не... Не так. Так, наживо класно. О. Так, візуал додали. Додали візуалу, бачу. Тільки костюм змінили, шкода. Вона вся була як бурштинова, як сонячна дівчинка. А тут лишили тільки сукню. Бачите, вбрання змінили. Я би лишив те, що було. Ну, але наживо класно працює. Давай. От тепер зрозуміло. Я вже бачу шоу, я розумію, про що пісня. Відсилка, машина, подорож, все, їде, летить. Класно, їдь в свою подорож. О, кльово наживо, так, супер. В принципі, думаю, шоу краще, ніж кліп.
шоу вже більш інформативніше, ніж кліп. Well, that's it for today, but do да? Make sure you come back. Ну що, товариство, ось так, ось така реакція. Я думаю, досить цікаво. Досить цікаві зміни сталися. І, правда, не все побачив, та, але ми всі побачимо на фіналі, да? На виступах. Тому тако, що ж, бажаю всім країнам гарних результатів, звичайно, гарно виступити, гарно показати, презентувати свою країну і шоу. Ну і, звичайно, ще користуючись нагодою, хочу подякувати усім, хто підтримує нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Росія – то є країна-терорист, країна-варвар і країна-агресор. Дякуємо всім щиро за підтримку. Ну що ж, панове, так. Так, думаю, буде цікаво подивитися, скоро будемо знати, тому підписуйтеся, звичайно, що я ще відреагую на сам фінал Євробачення і також скажу свої коментарі і поділюся своїми враженнями і емоціями, хто ж переміг, там, звичайно, ми ще й розберемо переможця повністю після того, тому підписуйтесь на канал, буду радий бачити. Ну що ж, з вами був Роман Співак, побачимося у наступному відео, тримайте хвоста пістолетом і будьте всі здорові!